Друзі, добрий вечір усім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. З такого будемо починати. Київ має всі шанси отримати план дій щодо членства в Альянсі вже наступного року. І про це заявили в МЗС. Про підсумки саміту НАТО, де України не було, але про нас там говорили. І чого, зрештою, очікувати від зустрічі в Женеві вже завтра, говоримо сьогодні з нашими гостями. Зі мною Валентин Гладких, політолог. Добрий вечір. Добрий вечір. Тарас Загородній, політичний експерт, партнер Національної антикризової групи. Вітання вам. Дякую, що долучились до нашого ефіру цієї пізньої години. Давайте поговоримо трішки про НАТО, про саміт НАТО, який відбувся без нас, але про нас дійсно говорили. І це було відображено два пункти в комюніке. Традиційно, так? Розмови щодо НАТО загострилися в останній час. І от лідери підтвердили, що Україна, зрештою, буде в НАТО з ПДЧ. Це відображено чітко в комюніке. Але президент Сполучених Штатів, пан Байден, який також був там присутній, сказав декілька речей, які, не знаю, на мій погляд, протирічать одна одній. У нас є зараз змога почути, зокрема, президента Сполучених Штатів, і повернутися з тим, аби це обговорити. Будь ласка. Усе залежить від того, чи відповідатиме Україна заявленим критеріям. Насамперед, вона має викорінити корупцію і виконати низку інших вимог, перш ніж отримає план дій. Тому це питання ще не на часі. Водночас ми робитимемо все можливе, щоб допомогти Україні та далі протистояти російській агресії. Значить, перша історія. Україна має виконувати реформи, долати корупцію, чомусь і реформу Служби безпеки України згадали, так? Правда? Друга історія, яка стосується того, що сказав президент Сполучених Штатів, що конфлікт на Сході не завадить інтегруватися до Північно-Атлантичного Союзу. У мене питання, пане Тарасе, давайте з вас почнемо. Скільки ще ми можемо чути про ці критерії НАТО, про реформи, які потрібно виконати, про те, що потрібно викорінити корупцію? Вона в нас є. Це проблема, це величезна проблема. Ми її викорінюємо? Ну, не знаю, це вам оцінювати. Але зрештою, давайте конкретні завдання, конкретні дедлайни, але не забувайте про тих людей, про ті країни, які присутні зараз в Північно-Атлантичному альянсі. Тому що там також проблеми вистачає і з корупцією, і з такою ж самою реформою війська і так далі. Що ви думаєте? Ну, дивіться, це хитрувата позиція наших західних партнерів. Що значить боротьба з корупцією? От критерій, який, де вона закінчується, де починається, де закінчується. Абсолютно. От, знаєте, це не про що в дійсності розмова. Вибачте, що Туреччина, члена НАТО, там немає корупції. Є корупція, там зараз війна йде, ну там її там колишній, не знаю, якийсь там очільник активно зараз Ердоганів за корупцію. Албанія. Є така, що розвинута країна Албанія, да. І так далі. Ну це, знаєте, така хитрувата позиція, тим більше не будемо забувати. А хто у нас контролює антикорупційні органи? Вибачте, вони ж під контролем наших шановних західних партнерів. Спробуйте щось сказати за Ситника. Там уже одразу ж набіжиться ця контора. Вибачте, у мене питання. Так це ми не хочемо боротися з корупцією, чи ви? Я не тут, знаєте, не є фанатом Зеленського там, да? Але в даному випадку, коли претензії надаються нашій владі і говориться, що у нас немає волі до боротьби з корупцією. Ні, я розумію, що можна робити претензії. Так, там активно, звичайно, вже включилися опоненти пана Зеленського. Пан Кличко заявляє, ну не треба просити НАТО, а давайте вже говорити, там, робити там, реформу СБУ, судів і так далі. Але питання в наступному. Шановні, а що, коли ви критерії такі висуваєте, ну це таке, це ефемерно. І стосовно, коли говорить, вибачте, президент Сполучених Штатів Америки, що конфлікт є, не є перешкодою, ну, вибачте, будь ласка, це неправда. Скажу чому. Це є відсутність територіальних проблем, да, є прямим правовим наслідком, не написано, у них не написано, не де, що ми не приймаємо. Це є правовим наслідком 5 статті статуту НАТО, де чітко вказано, що напад на одну країну, напад на всі країни, абсолютно. Це означає, що ніколи не будуть брати країни з проблемами, навіть ПДЧ не нададуть. Дивіться, приклад, Грузія. Коротко. Грузія виконала всі нормативи, да, НАТО, армія перебудована, все рівно, навіть ПДЧ не дають. І це дуже показово. Про Грузію згадав пан Тарас. Ось це комюніке нагадує фактично все те, що було в 2018 році. Там буквально слово-слово, тільки Грузія замінена на Україну. Вам не здається, що наша країна, вибачте, я в жодному разі не порівнюю, але просто така є історія, коли як той віслючок, знаєте, за морквинкою, її отак от сують, а ти за нею їдеш, їдеш, їдеш і їдеш. От немає таких паралелей?
Слухайте, так якщо Веслячок за цією морквинкою рухається в правильному напрямку, то це прекрасно. І тут от Тарас згадав Кличка, так я хотів би згадати, вчора читав Юринець, яка сказала, що вже годі скиглити і прохати, візьміть нас НАТО. Давайте робити якісь реальні трансформації. Да? Тобто давайте, зрештою, знаєте, як Веслячок стоїть, перед ним морква. І він говорить, що я не буду йти за морквою, дайте мені зараз цю моркву, хоч коснуть її, дайте мені, хоч понюхати мені її, дайте. Ні. Треба рухатися за цією морквиною. І рухаючись за цією морквиною, ми зрештою якраз і прийдемо, може, до того стану війська, до того стану економіки, до того стану суспільно-політичного розвитку, який за великим рахунком взагалі дасть нам підстави взагалі розмірковувати, чи нам вже потрібно в такому статусі і те НАТО, Валентина, і те Європейський поруч, Союз. Поруч ще один Веслячок, назва якого Північна Македонія. Там кращі справи з корупцією, там кращі справи з реформою війська і так далі, тому подібне. Ми зараз фактично, вибачте, це цинізм, але маємо практику військову, так? У нас, на жаль, зараз конфлікт, гинуть люди, і ми даємо гідну відсіч. А є країни, які взагалі, ну, там не мали жодних конфліктів, яких стан війська, ну, абсолютно, вибачте, ніякий. І тут нам кажуть про те, що потрібно реформувати, куди треба рухатись і так далі. Це справедливо, коли інших приймають, а ми чомусь йдемо за цією морквиною. Ні, так слухайте, ну це знову ж таки, це Веслячок, який стоїть, перед ним морквина. Йому говорить, йди за морквину. А він говорить, а вон поруч зі мною стоїть Веслячок, а ви йому вже дали понюхати цю морквину, він нікуди не йде. Так слухайте, ні, ну якщо в такому міркувати, тоді да, ми повертаємося до тієї риторики, яку Україна мала 25 років. Що, в принципі, ми за великим рахунком будемо готові рухатися за морквиною, але дайте нам морквину куснути. Але наголошую, можна закінчити? Так, так. Але в даному випадку, я наголошую, є напрямок вказано, морквина є потенційним мотивом, давайте проводити ті реформи. Я розумію, Тарас правильно сказав про те, що ну, що таке корупція, як ми будемо верифікувати. Я вам скажу так, що корупція, це як от, є така приказка, да, що розпуста – це статевий акт, в якому ти не береш участі. Так от корупція – це те, чим займаються твої політичні опоненти, окей, зазвичай. Окей. Тому корупція насправді є всюди в світі, якщо ми говоримо про неправомірно отриману винагороду або конвертацію влади у власність. На превеликий жаль, так влаштована природа людини, що всюди це відбувається. Питання лише в тому, в яких межах і наскільки це шкодить взагалі суспільству, і чи не унеможливлює воно, в принципі, розвиток. Зрозуміло. Тому я повторю ще раз, що ці, от, ну, Тарас сказав, що якби взаємовиключні процеси, це взаємодоповнені процеси. Те, що сказала Юрнець, давайте виконувати, рухатися в напрямку за морквиною. Це один напрямок роботи, дуже важливий. І другий напрямок роботи – це те, що має робити, знову ж таки, давайте постійно апелювати і нагадувати, що ми вже рухаємося за морквиною. І у нас є вже певні результати. Окей, припиняйте нам розказувати про те, що ну ще крок, а потім ще крок. Пане Валентине, і так морквина позиція. Потім взагалі згниє, поки ми будемо туди йти. Тарасе, конкретне запитання. Через рік ми отримаємо ПДЧ? ПДЧ – це план дій щодо членства в НАТО, що передує... Фактично, ні, скажу чому. Чому я запитаю, тому що про це сказав Кулєба, міністр закордонних справ України. Я не знаю, що Кулєба, звідки він це взяв. Дивіться, НАТО – це консенсусна організація, так? Там, як мінімум, Німеччина і Франція проти нас, проти, там, да? Вони проросійсько налаштовані. Бо навіть якщо теоретично вони зламають Німеччину, Францію, що я не вірю, від слова ЗОП, ну, Сполучені Штати Америки, Росія завжди знайде одну країну і купить, яка буде проти. Це раз. Там, да? Єдине, що ми можемо вимагати, там, да, без заперечення, це... статус союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Це вирішує суто Конгрес. Так. Ось тут можна торпедувати і їх тормошити. А чому стратегічний партнер нам якщо досі не надав? Ну, так не посприяв тому, аби він у нас був. Це цікаве питання. Там, да. Тому що, тут, знаєте, ми бачимо Кремль, взагалі демократи. У нас, знаєте, чому вся тусовка, особливо в Україні, перебуваючи в стані рожевих поні, я по-іншому це не називаю, чомусь думаю, що попередня адміністрація там, демократів так була прихильна до України. Ні Обама, ані в дійсності Байден, він продовжує ту політику, не були прихильні до України. Вони завжди були схильні більше до Росії, Європи, і якби вони не розповідали, до Китаю. Там, да? І тому, коли говорять, що, от, наприклад, був Трамп, там, да? Так Трамп єдиний, хто там надав нам зброю, реальну зброю. Там, да? Ми її там купили, не знаю, там, чи за кредит, але взяли. Ну, плюс і фінансова допомога була, да, не така, як зараз. Допомогу, там, да. А це більше розмов, але вони красиво говорять. От що у нас люблять в нашій країні, це чути красиві розмови. Я тут повністю підтримую, що повинен бути тиск. Шановні,
все добре, все красиво, але такі-такі пункти. От мене питання, знов-таки, по боротьбі з корупцією. Ми ж не можемо спробують запитати, а що Ситник робить з НАБУ і САПа. Одразу ж крик починається, ви тиснете на незалежність. Таке, яка незалежність? Вони ж нічого не роблять. Останній, до речі, приклад було, коли ВАКС, Вищий антикорупційний суд, да. Тут же претензій не може бути. Окей. Був там депутат Сольвер, якщо не помиляюся, закрили справу, тому що вони порушили справу не по цій статті. Вибачте, це ви винуваті, а так всі справи ведуться. А ти спробуєш запитати, ні, ви не боретесь з корупцією. Так вибачте, так може ви підтримуєте в нашій країні корупцію, тому що вас це влаштовує, тому що корупціонери, куди гроші везуть? Окей. На Захід? Пане Валентине, до вас таке саме запитання. Що буде через рік ПДЧ? І дозвольте одразу тоді доповню. Пан Тарас сказав абсолютно класну штуку, коли, ну як класно, вона дуже логічна, але вона не прийнята для України. Коли потрібно зламати дві країни, які були проти в 2008 році, це Франція, це Німеччина, так? І росіяни все одно знайдуть країну, яка буде проти. Що з цим потрібно робити? Відмовлятись потрібно взагалі, переписувати конституцію в частині нашої євроатлантичної інтеграції, робити самостійно. Я не знаю, що потрібно в такому разі зробити. Дадуть через рік ПДЧ чи не дадуть, і що з цим робити? Думаю, що не дадуть. Угу. Ну, тут, знаєте, як туди рухатися, мені видається цікавою ідеєю. Я не знаю, наскільки вона може бути реалізована на практиці. Це ідея з тими двосторонніми деклараціями про євроатлантичні перспективи України, які Зеленський, да, почав вже підписувати, навіть з поляками вже підписав. Тобто, можливо, знімаючи питання суперечності на двосторонньому рівні, оце класно, да. То, можливо, ми коли назбираємо весь пакет таких двосторонніх декларацій, потім вже всі сукупно їм буде складніше нам відмовити. Ну, тут процедура, до речі, схожа з СОТ. Да? Коли країна вступає в СОТ, вона ж підписує спочатку не СОТ, да? А підписують з кожною окремою країною, яка вже є членом СОТ, ну, Світової організації торгівлі. Да. Тому, можливо, і тут, ну, як Зеленський правильно сказав, що давайте підписувати з членами Європейського Союзу і членами НАТО двосторонні декларації, да, врегульовуючи ці розбіжності. І потім, можливо, це дозволить нам, ну, дозволить навряд чи, але полегшить, мабуть, таки дійсно входження в цю структуру. Але навряд чи це є, ну, як перспективою найближчого майбутнього. Окей, дуже коротке запитання, дуже коротка відповідь. По 20 секунд буквально. Мене в цій історії, я не маю права зараз на свою позицію як журналіст, але хотів би вашу позицію почути. Дивує, приємно дивує, риторика української влади щодо вимог в контексті там НАТО в тому числі, європейської інтеграції в тому числі, до наших європейських колег і заокеанських колег. Пане Тарасе, має бути така риторика, жорстка риторика, насправді, яка подекуди навіть межує з дипломатичними лініями, чи не має бути? Україна повинна дбати в першу чергу про національні інтереси. Для всіх було зрозуміло, особливо в історії з Північним потоком, що ці всі розмови про цінності і всю цю мішуру, яку нам розповідають, вона накладається на чіткий прагматичний підхід там. Да? І тому в даному випадку, знаєте, як в тому анекдоті, купи лотерейний білет. Квиток. Тобто правильно, абсолютно тиск на них, незважаючи на все. І може бути незручно і так далі. Мені теж незручно так. Там, да? Але ми повинні дбати про національні інтереси. Завжди от дивіться, як поводив себе Ізраїль зі всіма країнами, які не відповідають їхнім національним інтересам. Скіс, 150 було резолюцій по Ізраїлю, ООН і так далі. Але Ізраїль говорив, ми захищаємо власні національні інтереси, у нас критична ситуація. Якщо потрібно брати там зброю, ми брали у Радянського тоді Союзу, коли створювався. Якщо потрібно, Америка не продає, купуємо у Франції і так далі. Тому в даному випадку абсолютно прагматична, абсолютно прагматична Валентина. Позиція. Слухайте, ну в середньовіччі, коли сеньор з васалом навіть говорив, то сеньор завжди говорив, якщо ти будеш потопати, я протягну тобі руку. Тобто це говорить про те, що навіть такі стосунки все одно є двосторонніми стосунками. Тобто ти не просто в односторонньому порядку береш на себе зобов'язання. Те, що я беру свої зобов'язання перед кимось, накладає на цього суб'єкта також певні зобов'язання переді мною. А наразі дійсно скидається на те, що нам пропонують взаємини з НАТО і Європейським Союзом в стилі Переяславської ради. Коли боярин Бутурлін сказав, ви що, прикалуєтеся, як це цар буде вам присягати, коротше, ну це. Ні, це в односторонньому порядку, ви, будь ласка, йому відданість маєте засвідчити, а він перед вами жодних зобов'язань не бере. Тому
безумовно, риторика є справедливою і просто, ну, я не хочу давати оцінку там, наскільки вона має бути суворою, не суворою, жорсткою, не жорсткою. Але те, що ми повинні нагадувати нашим партнерам про те, що ми, беручи на себе зобов'язання перед ними, також це накладає певні зобов'язання і їхні перед нами. І це не двостороння вулиць в односторонньому порядку. Так? Що ви, будь ласка, виконуйте, а ми хочемо, робимо, хочемо, не робимо. Тому, да. Серйозно, да. Ми, я вам скажу так, чимало насправді доклали зусиль і чимало заплатили за те, щоб стати частиною Європи. На відміну від багатьох інших країн Європи, які опинилися там просто в силу спадщини історичної. Да. Вони це успадкували. Те, що ми сьогодні намагаємося здобути своїми зусиллями. Мені здається, що іноді дуже цинічно поводять себе європейці, да, коли роблять вигляд, що вони не помічають всіх тих зусиль і всієї тієї ціни, яку вже заплатило українське суспільство за право бути Європою. Дякую, зрозуміло. Женева, Швейцарія. Завтра зустріч президента Сполучених Штатів Байдена, президента Російської Федерації Путіна. У порядку 5 годин будуть тривати ці перемовини там з перервами. В порядку денному дуже багато тем, але нас цікавить виключно Україна. В якому контексті і чи принесе це якийсь результат? Мова піде про Донбас, мова піде про Північний потік-2, як те, що зараз цікавить Україну. Мова про що конкретно піде, Тарасе, і до чого, можливо, дійдуть? Ну, дивіться, по Північному потоку вже вирішене питання. Угу. Давайте будемо без перед. Це тільки Трамп зупиняв його реальне будівництво, тому що у нього він міг це зробити. Там, да? Тому що він застосовував весь свій апарат для того, щоб зробити. На жаль, демократи цим не будуть займатися. Там, да? Вони йдуть на поводу і Російської Федерації, і європейців. Там, да, тому що вони вирішують власні національні інтереси. Там, да, у них є проблема Китай, а не Україна. Тому ми, звичайно, що не те, що, звертатися з європейцями, те, що вони погіршують нашу безпекову ситуацію, це однозначно. Там, да, Україні треба винести урок. Це не добре, не погано. Просто теж думати про свої національні інтереси. Чи захоче Путін провести Ялту, там, да, умовно кажучи, це наша країна і так далі. Звичайно ж, захоче. Чи вийде у нього? Скоріше за все, ні. Чи хочуть європейці і Сполучені Штати Америки, в тому числі, нас здати? Хочуть, там, да, тому що їм все ж таки, ну, ми, знаєте, як такий гвіздок, який заважає їм там торгувати з Російською Федерацією і так далі. Чи зможуть вони це зробити? Ні. Тому що Україна вже визначилась там, да? Україна опирається, це головне. Ви повинні розуміти, знаєте, що в таких ситуаціях, коли якась країна не опирається і не знає, що хоче, то їх просто здають там, да? Ну, ви ж не хочете чого, да. А в даному випадку, звичайно, що, скоріш за все, не вийде те, що хоче Путін. І в даному випадку це теж добрий результат. Добре, що не знімає санкції. Добре, нехай воно так залишається, як є, тому що санкції працюють проти Російської Федерації. Єдиний, звичайно, пробіл, те, що наш це удар по нашій безпеці, це Північний потік-2. Да. Ми про це повинні завжди нагадувати і європейцям, і американцям, і не соромитись. Зрозуміло, пане Валентине, Женева завтра зустріч двох президентів. Для України щось принесе? Думаю, що нічого принципово нового не принесе. Ну, зрозуміло, що всі зацікавлені в тому, щоб світ ставав дедалі більш безпечним місцем. Всі зацікавлені в тому, щоб Росія стала складником глобальної безпеки, а не джерелом небезпеки і проблем. Ну, всі зацікавлені в тому, щоб більш продуктивно всі спрацювали. І саме на досягнення цієї мети спрямована зустріч. Байден туди їде не Україну захищати. Да, бо є глобальні проблеми людства. От я, як людина, яка ще зі школи пам'ятає, глобальні проблеми людства. Так от я пам'ятаю, там була проблема, да, уникнення ядерної війни, а проблема врятувати неньки України там не було. Ну, і це може нам подобатися, може бути нам дуже неприємним, цинічним, але, на превеликий жаль, є пріоритети. І пріоритети є такі, що в стосунках між США і Росією є значно більш важливі теми, які можуть потягнути значно складніші наслідки для всього людства, а не лише для нас. Тому, коли будуть обирати між одним і іншим, ну, будуть керуватися все одно цими пріоритетами. Але правильно сказав Тарас, що ми ж також не є просто абсолютно безсуб'єктними, да, що ми, нас можна просто передати. Я неодноразово вже говорив, якщо б щодо України можна було підписати аналог Дейтонських угод, ну, коли Боснії, власне кажучи, да, припинилися ці боснійські війни, так звані, ну, і створили, по суті, це клаптикову ковдру, да, що і австрійська, австро-угорська імперія позаздрить тієї клаптиковості, ну, то її б вже давно підписали. Але є українське суспільство. Подобається це комусь, не подобається, але є певні сценарії розв'язання конфлікту з Російською Федерацією, які можна нав'язати Україні лише
після, ну я не знаю, дуже серйозних якихось катаклізмів. Абсолютно. А ці катаклізми потягнуть за собою наслідки як для Європи, величезні, так і для світу. Тому що сьогодні на Україну дивляться дуже багато людей, яким американці обіцяють союзнички угоди. Говорять, вам не треба ядерну зброю, ми гарантуємо безпеку. Вони говорять, подивіться на Україну. Звичайно. Ми вам там ще щось гарантуємо, ви, будь ласка, це не робіть. Подивіться на Україну. Абсолютно. Тобто, і просто Україна може стати, ну, цим от, я не знаю, реально ганебною плямою на біографії дуже багатьох політичних лідерів, які в подальшому буде ускладнювати якраз побудову цього глобального безпечного світу. Головне, щоб про це задумались. Да. Так вони думають про це, повірте мені, вони про це думають. Добре. А ми повинні просто, якщо вони раптом забули, нагадати. Да. Наприклад, ток-шоу «Акцент» на НТН. Ви сказали, Тарасе, що не буде. Ну, питання «Північного потоку-2» вже вирішене. Фактично, санкції щодо операторів не будуть запроваджені. І це, можливо, там, я не знаю, не буде на порядку денному розмов двох президентів. Але що ми можемо від цього отримати? Пан Дмитро Кулеба, це міністр закордонних справ України, нещодавно в інтерв'ю німецькому виданню Вельт, здається, сказав таке. Якщо нам запропонують переговори про компенсацію, то ми це розглянемо, але ми не обов'язково погодимось на те, що нам запропонують. Поки що немає жодних пропозицій щодо того, яка їм буде компенсація, але пан Кулеба вже каже про те, що але ми не обов'язково погодимось на те, що нам запропонують. Вибачте, тут як потрібно реагувати? Що значить, якщо запропонує там, так? Потрібно вимагати. Повинна бути вимога, звичайно, шановні. Це коштує для вас 50 мільярдів євро без відсоткового кредиту, там, да, без конкретні треба вимагати цілі там, да, і компенсації. Всі ці розмови навколо. Від кого? Німеччина? А хто? Німеччина тут головна, шановні. Так, ми готові, але щоб у нас було, ми провели енергомодернізацію, щоб у нас була добича газу, щоб воднева енергетика, і це не кредит, або кредит, який ми віддаємо через 100 років. Там, да? Умовно. Конкретні це теми називати, і без проблем. Що значить, це знов така пасивна позиція там, да? В даному випадку. Шановні, ви нас грабуєте, ви ставите під безпеку вторгнення Російської Федерації. Тому що якщо не буде конкретного маршруту, так що їм тут робити? Абсолютно. Там, да? І тому в даному випадку конкретні вже вимоги повинні бути. І кричати про це, в тому числі брати в долю, вибачте, поляків там, да? Добудовуйте там газогін, щоб він до нас йшов, там, да? Будуємо військову інфраструктуру. А що ви хотіли? Да, вибачте, будь ласка. Валентина, а дійсно є інші країни, зацікавлені сторони в нереалізації Північного потоку-2. Чому би нам не об'єднатися і реально робити ті речі, про які сказав Тарас? Це зараз нереально в сучасних політичних реаліях між в геополітиці. Ну, розумієте, що на справу. Просто треба припинити фантазії і визнати, що ну, швидше за все Північний потік-2 буде працювати. Ну, це так. Ну, тобто все. Тому ті люди, які будуть йти з нами на переговори, вони вже апріорі виходять з сильної позиції. Тому що вони вже мають Північний потік, який завдає Україні шкоди, як економічної, через недоотриману вигоду, да, через транзит російського газу. А потенційно це може потягнути за собою ще і здорожчання, власне кажучи, газу. Того, який ми нібито купуємо в реверсному режимі. Але все одно там технічний газ, да, є суто дуже багато таких питань. Так і в геополітичному. Ну, тобто безпекова складова. Тобто, як тільки з'являються диверсифіковані джерела постачання енергоносіїв до Європи, добре, ну, тим мірою, відповідно, вони втрачають зацікавлені, щоб оберігати секунд, Україну. 15 секунд до реклами. Що робити? Вимагати чи лапки отак от скласти і чекати? Ні, ну що значить скласти лапки? Це просто, звичайно, треба, по-перше, чітко усвідомити свої національні інтереси. По-друге, зрозуміти, от Тарас сказав, що треба, мабуть, дійсно вимагати інвестицій в видобуток власного газу. Ну, тому що це хоча б якась компенсація буде. Що але сказати, ще? Що зупиніть на будь ласка, так не буде. Що ще потрібно зробити, ми зараз дізнаємось, але після реклами за кілька хвилин залишайтесь, друзі. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Програма «Акцент», телеканал НТН. Мене звати Юрій Бібік. Дякую, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Говоримо про перспективу членства в НАТО України. І говоримо про майбутню зустріч двох президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації в контексті, звичайно, того, що цікавить нас, українців. Як, зокрема, ця зустріч вплине і на нас. Поруч зі мною Валентин Латких і Тарас Загородній. В завершенні я хотів би вас запитати дещо про інше. Мова йде про візит президента України до Вашингтона. І тут цікаво, як, можливо, після цієї зустрічі Путіна і Байдена, на що нам потрібно розраховувати? Що ми можемо максимально з цієї зустрічі отримати? На що потрібно тиснути? В якій риториці потрібно тиснути? Можливо, дійсно, не відходить від таких жорстких лекал. Як думаєте, Тарас? Іти з переліком вимог.
йти з переліком вимог конкретних там. Перелік озброєнь, які нам потрібні, там, да, допомога. Ну, для прикладу, знаєте, нам, які, знаєте, з барського плеча дають там по 300 мільйонів на допомогу, знов якісь там антирадари і так далі. Ну, тобто таке, знаєте. Використані катери, наприклад. Не про що. Ні, ну, добре, хоч катери. Там, та, да, ні, це ну, добре, принаймні, але ми зброїмо, дайте нам катери, флот, це нормально. Там, да. Питання в тому, по-перше, ну, для прикладу, там, є така країна, як Єгипет, який є союзником Сполучених Штатів Америки. Щорічно мільярд допомоги. Да. Не воююча да. країна. Там, да. Ми воюємо, вибачте, ви нам 300 мільйонів. І, по-друге, не будемо забувати, ми теж виконуємо функцію. Ми відволікаємо від Російської Федерації дуже великі ресурси, яка дозволяє глобальним гравцям теж вирішувати питання, в тому числі за наш рахунок. Так, можливо, про це якраз дійсно треба говорити, тому що Штати скажуть, хлопці, а нам щось, чому ми повинні вам допомагати? Чому? Що значить чому? Шановні, що значить чому? Говорити там, да, ми відволікаємо ресурси, раз там, да, ми оголосили там, Будапештський меморандум, ми відмовились від ядерної зброї, будь ласка. Будапештський меморандум хто підписував, да. хто нам обіцяв захист? Світ чи ми зараз підемо по всьому світу, от у вас проблеми з Китаєм по цьому, ми зараз будемо розповідати в тому числі, що це була провал. А що ви хотіли? Я не розумію. Зрозуміла позиція, 50 секунд залишається, пане Валентине, що думаєте? Ні, ну я не настільки категоричний, звичайно, що ми можемо так вже в такому тоні говорити зі Сполученими Штатами Америки, але треба розуміти, що дипломатично так, але треба розуміти, да, що, ну, по-перше, фінансова допомога, по-друге, організаційна допомога, військово-технічна допомога. Тобто це все те, що буде сприяти підвищенню, я би так сказав, інституційної спроможності української держави. І це, да, може бути цілком результативним. І Сполучені Штати Америки, що характерно, в цьому зацікавлені. Ну, тому що, насправді, якщо відбудеться якийсь соціальний колапс і хаос, да. то в цьому реально ніхто не зацікавлений в Європі, ну, крім хіба що росіян, бо вони тоді дійсно можуть сюди зайти під загальні оплески. Але дякую, думаю, дуже. Що ніхто того не дуже чекає. Дякую вам дуже. Дякую за цікаву, предметну, конструктивну, емоційну, подекуди розмову. Валентин Гладких, політолог, Тарас Загородній, політичний експерт, були разом з нами. Це програма «Акцент». Побачимось завтра у цій же порі. Дякую, що ви з нами.